громадянська організація на базі КПІ, і у нас є така позиція в організаційній команді як Local Responsible. Це людина, яка відповідає за комунікацію з центральним рівнем. Цей тренінг і цей івент створений для того, щоб люди, які займають цю позицію або хочуть зайняти цю позицію, з різних локальних груп приїхали, зібралися і отримали всі необхідні знання для цієї позиції, щоб вони могли успішно вести локальну групу. It's the first day. Я вперше в Києві і вперше в КПІ. Я просто в захваті від сьогоднішнього заходу. Нам пообіцяли, що зроблять з нас справжніх лідерів команд, а поки що ми вивчаємо процес і знайомимося між собою. Я приїхав з Берліну. Я вже багато років в цій організації. Я пройшов свій шлях від найнижчого рівня і став тренером. Для мене це в першу чергу можливість знайомитися з іншими країнами, пізнавати різних людей, які приїхали з різних країн Європи і зібралися в одному місці.